Ну і, власне, поки Україна кожного дня намагається відновити свою енергоструктуру, а Росія кожного дня намагається знищити цю енергоструктуру, щоб залишити українців без світла, без тепла та води, а на Росії тисячі росіян, тисячі мешканців Російської Федерації звикли жити без води, без світла, без газу. Ми багато говорили, що Новосибірськ, да, мільйонне місто, не має власного газу. І в той же час газ вони спалюють, тому що він у них є зайвий, тому що Європа від нього відмовилася. Так от, є цілі міста і села, де, в принципі, і води ніколи не було. Тому там що? Тому там плавлять кригу і з неї отримують воду. І ось такий патріотичний сюжет на російському телебаченні вийшов з приводу того, що тепер у тих родинах, куди чоловіки поїхали на фронт, добровольці, волонтери допомагають колупати цю кригу і розтоплювати її для нужденних. Ранее здесь помогали тем, у кого нет помощников, ветеранам. Сейчас в списке семьи военнослужащих. Лед, это семьи остались здесь, ребята, которые уехали в Украину. Сколько еще завести вам надо? В общем, 18. Да, на 18. Там у нас пенсионеры, мобилизованные. Ну, взагалі-то самі російські користувачі під цим сюжетом, так би мовити, пишуть про те, що це чергова показуха, що ніхто нікому не допомагає, створили красиву картинку для російського телебачення. Ну, а поки росіяни там топлять кригу, щоб отримати і натаскати собі води в будинки, та в Кремлі вигадують нові фейкові новини, нові фейкові наративи. Так, наприклад, директор Російської служби зовнішньої розвідки Нарышкін сьогодні заявив, що Польща планує анексувати Львівську, Івано-Франківську, частину Тернопільської областей. І вже, каже, готується до референдумів у цих областях. А РІА Новості розповсюджує таку заяву Нарышкіна. А за словами Нарышкіна, у Варшаві впевнені, що заслужили щедру компенсацію від України за військову допомогу і надання даху над головою біженця. Окрім того, каже російський чиновник, Польща побоюється, що зараз НАТО домовиться з Росією. Бачите, яка Росія сильна, з нею хоче домовлятися НАТО. І спробують домовитися з Росією не тільки інтерес ідучи на компроміс інтересами українців, але і інтересами поляків. Саме тому, мовляв, поляки поспішають анексувати три області України і от бачите вже, як готують референдуми. Але, каже Нарышкін, не все так однозначно. Вони готують дослівно пробну кулю і польські спецслужби зливають в українські ЗМІ, знаєте, такі вкиди, чи готові українці анексуватися до Польщі. Ну, ось такі чергові вигадки від російської пропаганди, які не перестають дивувати, м'яко кажучи. Чому раптом з'явилися знову польські наративи? Ну, будемо говорити трошки згодом із політологом, але не забуваємо, що від самого початку, як тільки Польща чітко окреслила, Польща одна із перших чітко окреслила, хто у цій війні є хто, як має завершитися ця війна, що ця війна має завершитися перемогою України, то одразу росіяни накинулися зі своїми фейками на Польщу. У Польщу, країни Балтії, та, ну, по мірі того, як вплив України і сила України розповсюджувалася Європою і світом, якщо хочете, росіяни намагалися усюди спотворювати свої факти, але російська пропаганда зазнала поразки по всіх фронтах. Тож, відповідно, тепер вона працює тільки на внутрішню аудиторію, бо треба ж якось забезпечувати і мобілізацію нову, ну і якось пояснювати, чому там води нема, там газу нема. Підсилювати якось народну злость, знаєте, тим, що Європа замерзає. До речі, а за мирні переговори з Україною, кажуть, виступають близько 55% росіян. І що відсоток нібито різко збільшився в останні місяці. А таке повідомляє опозиційне видання «Медуза» з посиланням на дані останнього закритого опитування Федеральної служби і джерела близькі до адміністрації російського президента. А каже видання, уточнює, що такі опитування, вони дослідження, точніше, ну, вони робляться на замовлення Кремля і взагалі вони передбачені тільки для внутрішнього користування. І за даними такого закритого соцопитування, за продовження війни виступає 25% росіян, ну а близько 55% виступають за мирні перемовини.
При цьому кажуть, що ставлення росіян до війни різко погіршилося саме останнім часом, а після мобілізації. Яка дивина? Та і в липні цього року опитування показували, що за мирні перемовини виступають лише 30% росіян, а інші були би радше за продовження бойових дій. Та, власне, і цікаво, що такі опитування, вони збігаються із даним Лівади-центру, які кажуть, що за і скоріше за мирні перемовини виступають 57% росіян, а за продовження дій, ну, майже 30%.